Без вибухів та руйнувань у прифронтовому Бахмуті не проходить і дня. Рашисти майже впритул підійшли до міста і нещадно розбивають його артилерією. Найбільше від обстрілів страждають околиці. У деяких районах вже не залишилося жодної непошкодженої будівлі, а на вулицях лежать тіла вбитих домашніх тварин. Свої тактики рашисти не змінюють. Ось в місцях основного наступу, таких, наприклад, як Бахмут, вони знищують буквально все на своєму шляху. Ось бачите, в деяких районах міста вже відсутня електрика, водопостачання, і відновлювати ці послуги просто немає сенсу, тому що сюди прилітає кожної хвилини. Життя під щоденними обстрілами люди не витримують, поступово виїжджають із Бахмута. Наталя з мамою, донькою, кішкою та собакою прямує на Київщину. У їхній будинок напередодні прилетів російський снаряд, і жити родині більше ніде. З собою вони взяли мінімум речей і продуктів. Труси, носки, майки. Більше ж не пустять ні з чим. Та і що його вивозити? Куди? Тут хоч би... Щоб вони все одно весь не заберіш. Тут хоч би виїхати, щоб не вигнали неділя. Руйнування на околицях Бахмута катастрофічні. Та попри це в місті залишається ще чимало жителів. Місцеві підприємства давно не працюють. Виживають люди лише завдяки гуманітарній допомозі. Зубна паста. Такі. Магазини майже не працюють. Магазини це останні дні вже закриваються. Посаду керівника управління культури Ірина ще з початку повномасштабного вторгнення Росії поєднує з волонтерською діяльністю. Потреб у центрі, де вона координатор, чимало. Продукти, засоби гігієни, одяг. Виїжджати ж з прифронтового міста жінка поки не збирається. Каже, без неї волонтерська робота тут зупиниться. Якщо ми виїхали би, хто б це все видавав би? Це один з штабів гуманітарної видачі допомоги майже на все місто. Попри постійні обстріли, комунальні служби намагаються підтримувати порядок і чистоту в місті. Василь на роботу виходить щоранку. Двірник здебільшого прибирає наслідки нічних ворожих ударів. Стільки було, що підмітаємо, вбираємо після них, після цих прильотів. Ми поки тримаємо оборону, говорять, вроді так. Такі типу новості. Ворог усе ближче, руйнувань у місті все більше. Втім, у те, що Бахмут може бути окупований, жителі, які досі залишаються тут, не вірять. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.